Ні багато, ні мало врятувати світ. У найменших миколаївців, вихованців дитячих садків з'явилася можливість стати екогероями. Відповідні навички бережливого ставлення до оточуючого середовища їм відтепер прищеплюватимуть в ігровій формі. В Миколаєві презентували школу маленьких екогероїв. Вихованців дитячих садків в ігровій формі навчатимуть, як піклуватися про навколишнє середовище та берегти природу. Я не дуже вірю в дорослих. Ну, насправді це тому, що дорослі дуже важко виправляються, їх дуже важко вчити чомусь, бо вони вже складені як особистості і важко з ними працювати. Це і перевірено на власній сім'ї і взагалі на місті Миколаєві. Але я вірю в те, що можна закладати важливі соціальні моменти в дітей, які будуть виростати і ставати новими миколаївцями з новими принципами і життєвими цінностями. Анімаційна програма для дітей дошкільного віку, спільний проект Агенції розвитку Миколаєва та Департаменту житлово-комунального господарства. Разом вони намагаються розвивати екосвідомість підростаючого покоління. На сьогоднішній день у нас ще в планах з Агенцією розвитку є впровадження і таких ігрових методів навчання, як і розмальовки. Будемо не тільки книжечки з розмальовками випускати, а ще й календарі. Плануємо, крім тих урн, які ми вже завезли, розробити дизайн та впровадити урни з гофрокартону, для того, щоб їх безпосередньо встановлювати в приміщеннях. Тобто будемо працювати і надалі. Завдяки спільній роботі за останні роки Миколаїв зміг стати флагманом в даній сфері, зокрема в роздільному зборі відходів, що впроваджений наразі в кожній школі міста. Триває робота з оснащення навчальних закладів необхідної кількості контейнерів для різних видів сміття, що після сортування може бути відправлено на переробку, а зароблені кошти спрямовані на потреби учнів. Встановлюємо максимально часто на поверхах такі комплекси з контейнерів. Так, сортувальні станції, щоб діти могли, просто зробивши крок на вихід так із кабінету, і вже на перерві змогли відсортувати на цій сортувальній станції свої відходи. Тому наразі у нас є досить велика кількість. Ну, якщо тільки по школах порахувати, то великих контейнерів-накопичувачів у нас вже більше 130. Це тільки в школах, які великі стоять на вулиці. Анімаційні вистави для дошкільнят проходитимуть в дитячих садках ближче декілька тижнів. За цей час департамент житлово-комунального господарства береться поставити у школи ще понад сотню контейнерів для роздільного збору сміття. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».